Діфітнес – спортзал, що функціонує в Мукачеві близько місяця. Однак за такий короткий термін уже починає набирати неабиякої популярності серед населення. А усе тому, що тут є те, чого у жодному спортзалі міста не зустрінеш. Окрім кардіозони і силового відділу, у закладі є чимало особливих родзинок. Різноманітні зали групових занять, є ціла виділена зона під кросфіт, під важку атлетику, є зал єдиноборств, де є, висять груші, чоловіки, хлопчики можуть позайматися боксом. Є дитяча кімната, де проходять дитячі групові заняття. Наприклад, є у нас навіть школа моделей, є також важка атлетика для дітей. Є спорті чілдрен, де діти можуть вивчити англійську мову в рухливій формі, тобто і позайматися, і вчитися. І є студія групових занять, таких більш жіночих – це пілатес, йога, табата, степ. Окрім цих залів, на базі закладу діє кабінет масажу, солярій та навіть перукарня. Адміністратор каже, усе для того, аби відвідувачі могли і плідно попрацювати над собою, і добре відпочити. Клієнти ж дуже задоволені вибором цього спортзалу. Кажуть, тут найсучасніший спортивний інвентар, висококваліфіковані інструктори і завжди хороша атмосфера. Дуже хороші тренажери, дуже хороші умови для займання спортом, які я не могла знайти в жодному спортзалі у нас в місті. Мене влаштовує, бо є такий вид тренувань, який підходить мені. Не тільки от спортзал, качатися, а є загальні такі тренування, де для загального розвитку організму, для підтримання фізичного навантаження. Дуже хороший такий є. Дарині 11 років. Окрім модельної школи, дівчинка займається і кросфітом. Це комплекс різних вправ для загального розвитку тіла. Він мені подобається те, що ми займаємося, розтягуємося дуже сильно і якби підготовимося свій організм до такого подросткового вже возраста. Тренери переконують, дуже важливо, аби відвідувачам було комфортно працювати над собою, а тут є усі для цього умови. Зізнаються і про те, що часто із клієнтами складно знайти спільну мову, передусім через те, що, відвідуючи спортзал, не усі знають, чого хочуть. Стараємося знайти до кожного підхід індивідуально, бо кожна людина – це індивідуальність, і люди приходять у спортзал, деякі приходять, які займалися спортом, деяким видом, цим не займалися, так скажемо, фітнесом, тренажерний зал, зал у нас зовсім новий, і він, настільки до цього підійшли професіонально, і хорошо, що такого залу у нас нема, мабуть, у області. Запорука здорового тіла і думок – не тільки спорт, а й правильне харчування. Відвідувачі Діфітнес запевняють, тут можуть проконсультувати із питань корисної їжі і навіть приготувати різні протеїнові коктейлі чи фреші. Окрім цього, тут завжди діють знижки. Діють акції і знижки постійні. Це для студентів, пенсіонерів та інвалідів в розмірі 15%. Також є приємна новина для сімей, оскільки при покупці двох дорослих абонементів діє знижка 50% на дитячий абонемент. Окрім цього, керівництво спортзалу приготувало шалені знижки і до свята Хеллоуін. На Хеллоуін ми готуємо велике свято. Будемо раді бачити всіх гостей в карнавальних костюмах з хеллоуінським макіяжем, зачісками. І для цих гостей буде дійсна акція на покупку абонементів. На місячний абонемент буде знижка 10% і на трьохмісячний абонемент знижка 13%. Спорт стимулює обмінні процеси, кровообіг, роботу серця і легенів, а також мозку. При фізичній активності мозок виробляє ендорфіни – гормони радості, які піднімають настрій, допомагають ефективніше працювати, покращують пам'ять і стимулюють творчу діяльність. А усе це можливо саме у Діфітнес. Відвідувачі радять, а персонал закладу знає, що вам потрібно.